Ось такі коробки приходять українцям, що вірять в народний шанс. Ну, народний шанс тут так написано. Але насправді це не шанс, а черговий розвод вас на гроші. Що ж тут всередині такого цікавого? І як на цьому виграші ви насправді можете серйозно програти? Сюжет зі вже постійної рубрики «Країна аферистів». Далі. Аферисти не сплять і вигадують все нові і нові афери. В одну з них потрапив мій знайомий Руслан Болгун. Він приватний детектив і вирішив підіграти шахраям. Все почалося з дзвінка. Алло, доброго дня, мене звати Аліна. Телефоную від імені дирекції компанії «Народний шанс», адже ваш номер телефону отримав статус переможець бази даних. Приємно ось так зненацька щось виграти, погодьтеся. Хоча все не так просто. За остаточну перемогу, каже приємний дівочий голос, ще треба поборотися. Тобто це означає, що ви стали одним із трьох головних претендентів на вручення грошового призу у розмірі 30 тисяч гривень. І зараз вам необхідно пройти процес реєстрації, щоб закріпити саме за вами ваше призове місце. Далі дівчина питає ім'я та прізвище переможця. Каже, вона дзвонить, але не знає кому. Ваш номер, він був згенерований генератором випадкових чисел, і тому він нам випав як один із трьох головних претендентів. Тепер, щоб залишити з носом двох інших щасливчиків, треба взяти участь у ще одному розіграші. Якщо вдача посміхнеться, приз надішлють прямо на пошту. Отже, Руслан називає свій поштовий індекс. Я думаю, можна спробувати свою удачу. Ну, давайте спробуємо. А ми поки заходимо на сайт «Народного шансу». Тут все просто. Реєструйся, обирай та замовляй, поки не зрозуміло, що замовляти, та отримай 30 тисяч гривень. Хоча призовий фонд в цьому році складає більше півмільйона – 540 тисяч гривень. А Руслану знову телефонують. На цей раз чоловік. Мене звати Ілля. Але відсутність чарівності у голосі компенсує новина, яку працівник «Народного шансу» хоче повідомити. Я дзвоню зразу після правительственного засідання дирекції голови з председателем призового комітету. Ого! Урядове засідання. Звучить, ну, дуже інтригуючи. Присутствие официальной телезъемки независимого жюри состоялось официальное заседание, на котором жеребьевка выбрали победителя. Невже Руслан таки обійшов цих двох невдах та отримує приз? Для того, щоб ви змогли отримати своє право на приз, так як ми являємося маркетинговою компанією, вместе з ним к вам буде йти набор, там буде ополаскиватель. Стоимость даної посилочки буде составляти 349 гривень 59 копеек. Вам нужно будет обязательно получить данную посылку, ведь именно в ней вы найдете свое право на выплату. Ну, не сам приз, то хоча б право на приз. Всього за 350 гривень 89 копійок Руслан, не вагаючись ні секунди, іде на пошту. 10 хвилин, і посилка вже в нього в руках. Купон. Так, це купон на щось. Это у нас каталог. Це у нас каталог. Це каталог якихось товарів. Анкета. Офіційний лист переможця. Ну добре, лист переможця є. А де сама перемога? Антисептик. Ну якось зовсім не схоже на головний приз. А, схоже, ось він. Маленька шкатулочка, в якій запросто може лежати щось коштовне. 60 тисяч гривень. Стерти тут. Тут. Чоловік стирає, і варто було заплатити 300 з гаком гривень, щоб стерти і побачити напис «Виграшу немає». Але ні, він є, він виграв. Я багатий, я незалежний. Ви дійсно народились під щасливою зіркою. Всюди стоїть зірочка. А під зірочкою там є деякі правила для отримання грошової компенсації. Знову якісь правила. А коли вже гроші? Вклити наклейки, марки, яких в мене немає. А щоб їх отримати, треба... Оберіть вподобані товари додаткового каталогу та впишіть у форму замовлення. Якщо ви це не зробите, то ви не маєте права на грошову винагороду. Тобто треба замовити щось з цих корисних товарів. І вам за це надішлють марки. Щоб вдача остаточно посміхнулася саме вам, треба викласти ще трохи грошенят. Вас підсаджують на купівлю товарів за можливе отримання міфічних 180 тисяч гривень. До речі, ось ці товари на сайті «Народного шансу». І наостанок
Ще одне маленьке розчарування. Виявляється, що це не ополіскувач для білизни, а бальзам для посуду. Для чого володарі народного шансу вирішили наклеїти на бальзам для посуду етикетку ополіскувача для білизни, залишається загадкою. Може, це два засоби в одному флаконі? Це насправді було б смішно, якби тисячі українців не ввелися на цей народний лохотрон. А якщо серйозно, коли ви чуєте слово сполучення «розіграш призів», звертайте увагу не на слово «призів», а на слово «розіграш». Це мишеловка. Не попадайте сюди.